Новий міст стане помаранчевим. На головній переправі Дніпра почали облаштовувати пішохідну зону. Встановлюють перила та електроопори. Чому вирішили відмовитись від старого оформлення, знає Анастасія Катаєва. На новому мосту вже розпочали встановлювати перила. Бригади зварюють опори між собою. Цей колір називається міжнародний помаранчевий. І обрали його не випадково, зазначає заступник міського голови Дніпра. Я коли був в Соединенных Штатах, я видел мост Golden Gate, он мне достаточно понравился. И на сайте этого моста, там в открытом доступе выложена формула, то есть как изготавливается эта краска. Они нам ее изготовили на заводе. Між самим мостом та перилами є невеличкі прогалини, проте все за нормами. Заступник міського голови запевняє, що ходити тут буде безпечно. Я не знаю, як говорять, хто ти туди провалиться, як туди хто-то. Ну, нога може бути, ребенок, який ребенок туди, новорожденный упаде. Наразі на новому мосту прокладають і деформаційні шви. Раніше їх тут не було, тому новий асфальт постійно тріскався. Раніше проїжджає по мосту, завжди були підйоми асфальта, ложбинки, трещини. За чого? Тому що не було деформаційного шва. Він дасть, що не буде ровний асфальт, що не буде ям всяких. Таких швів тут буде близько 40, тільки у місцях стику плит. Другу частину мосту почнуть ремонтувати вже у вересні. Завершити всі роботи повинні до кінця року. Анастасія Катаєва, Євгеній Дрозд. Деталі.